У місті Енергодар це найбільше місто з найбільшою атомною електростанцією Європи. Зараз під'їхали російські військові. І вони рухаються до блокпоста міста. Тисячі працівників атомної станції. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Енергодар масово вийшов захистити своє місто. Просто масово. Подивіться, що тут робиться. Тут і працівники атомної, теплової станції. Тут просто мешканці, мирні мешканці міста. Тут є багато жінок. Люди, будь ласка, зробіть все, щоб вони не пройшли в Енергодар. Зробіть все. Ми не маємо права пустити їх до найбільшої в Європі атомної станції. Ми не маємо права так ризикувати. І ми їх не пустимо. Вони не пройдуть. Перед мостом вони стали. Колона встала перед мостом. Вони шикуються, колони шикуються. Так, пацани, треба сісти, хто-то запалив скатити далі. Хто там зможе? Та докинем, треба бути докинем. Докинь оружие, пожалуйста. Предохранители поставьте. Предохранители. Сядь за мешки, что ты так стоишь?